У Франції розпочався процес проти виробників пігулок, від яких померли 2000 людей. Їхні родичі вимагають покарати винних уже 10 років, відколи смертельні ліки заборонили. Відповідачі – одна з приватних лабораторій. На думку слідства, компанія приховала дані про побічні ефекти від препарату для схуднення. У ньому виявили похідні амфетаміну, які викликали серцеву і легеневу недостатність. Очікують, що суд розглядатиме справу щонайменше півроку.